У Тернополі вперше трансплантували нирку. Операцію провели в обласній клінічній лікарні. Нирку отримала 58-річна жінка з Тернопільського району, а донором був чоловік, у якого стався інсульт. Операція пройшла успішно, і жінку вже готують до виписки, розповів хірург-трансплантолог Володимир Мороз. Вона в нас на очікування знаходиться з травня цього року. Хворіє людина з 16-го року, коли перенесла хворобу, глобальний нефрит. В принципі, все пройшло без ускладнень. Стан пацієнтки після операції задовільний, йде по плану. Генеральний директор обласної лікарні Василь Бліхар розповів, в Україні трансплантація нирок потрібна майже 2000 людей. В Тернопільській області на хронічному гемодіалізі знаходиться більше 200 пацієнтів. А людей, які ще в додіалізному періоді потребують трансплантації нирки, в рази більше. Тому це дуже актуальна проблема. Ми почали з донорської струпної трансплантації, але є ще й другий метод, як родинна трансплантація, тому ми не виключаємо, що ми цей процес будемо максимально інтенсифікувати. Це друга трансплантація, яку провели у Тернополі. Першою такою операцією була пересадка серця. Її провели місяць тому. Серце пересадили 38-річному одеситу Андрію Чурзіну. Чоловіка вже виписали з лікарні, і він проходить реабілітацію.